Якщо мене не обираєш, я обираю не тебе. Ти зручно кажеш, що не знаєш, куди нас двох це заведе. Ти просиш зачекати, любий, але й конкретики нема. Так от, зручною я не буду. Тепер ти сам. І я сама. Не заважай нарешті стати пріоритетом для когось. Якщо відповідальність взяти не можеш ти, то візьме хтось. Я створена була любити, шматочки серця віддавати, щоби ростити з душі квіти, та точно не щоби чекати. Зробив свій вибір, вільний, значить. І дякую за все ще раз. Бажаю я тобі удачі. І Бог з тобою, що не в нас.